Поки що дійсно поговоримо про те, як вдалося з України виїхати пану Портнову, заступник голови адміністрації Януковича Андрій Портнов, який торік утік з України на початку квітня, переписав великий маєток в елітному селищі Козин під Києвом на своїх дітей, так повідомляє нині проект схеми. Переоформленням майна в Україні займалися близькі до Портнова юристи за дорученням, яке він у січні посвідчив у нотаріуса у столиці Іспанії – Мадриді. У договорі дарування зазначається, що будинок площею понад 1000 квадратних метрів та земельну ділянку у закритому котеджному поселенні на березі Дніпра отримали як подарунок від Портнова четверо його неповнолітніх дітей, а вартість маєтку із землею – 19 мільйонів гривень. Вартують, пишуть сьогодні схеми.